вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15.45. Ковідний сертифікат з'явиться у застосунку Дія. Напередодні його визнав Євросоюз, і це означає, що українці, які мають електронний документ у своєму смартфоні, зможуть вільно відвідувати країни ЄС. Їхати до сімейного лікаря по ковідний сертифікат не потрібно. Дія сама підтягне інформацію про два ваші щеплення із системи Healthy. Сертифікатів буде два – зовнішній з усією медичною інформацією, для поїздок за кордон і внутрішній, на випадок можливого локдауну в Україні. Він міститиме фотографії, тому інші документи не потрібні. Україна зі свого боку всі технічні вимоги виконала. Тепер, щоб послуга повноцінно запрацювала, застосунок Дія має оновити компанії Google та Apple у своїх віртуальних магазинах. Це може тривати від кількох годин і до кількох днів, розповів міністр цифрової трансформації. Перейти в маркет, ну це Google Play або App Store, подивитися, чи оновлена версія діє. І якщо з'явилася функція ковід-сертифікати, активна, генеруйте. Якщо ще ні, ну кілька годин або на наступний день вже буде працювати. Кількість хворих на ковід в Україні не зменшується. За минулу добу 1600 нових хворих, 26 людей померли. Найбільше хворих у Києві, Донецькій, Одеській та Запорізькій областях. Тим часом з табору «Молода гвардія» в Одесі батьки масово забирають дітей. Інфікованих коронавірусом там уже 72, переважна більшість діти. У 30-х в лабораторному центрі підтвердили штам дельта. 8 дітей з ускладненнями шпиталізували, у решти хвороба протікає практично безсимптомно. Табір закрили, хворі і контактні перебуватимуть там на ізоляції 2 тижні. Решті відпочивальників дозволили поїхати додому. У лабораторному центрі припускають, у табір заїхав носій хвороби хтось із дітей або персоналу. Можна припустити, що джерелом інфікування стали здорові носії збудника, яких не було клінічних ознак, і вони були виявлені активно при проведенні експрес-тестів. Від неділі Кабул залишили понад 18 тисяч людей. Нова влада талібів розгорнула потужну активність на міжнародному фронті. Запевняють, хоч і запроваджують шаріат, не переслідуватимуть опонентів і надаватимуть більше прав жінкам. Водночас, за даними BBC, почалися переслідувати тих, хто співпрацював з американцями. Афганці не хочуть влади талібів, аеропорт Кабула тому свідчення. Там нині справжній філіал пекла на землі. Тисячі людей намагаються втекти з країни, розповідає Андрій Гетьман. Таліби щодня переконують світ, вони змінилися порівняно з минулим перебуванням при владі 20 років тому, коли вели жорстку ісламську політику. Нині готові до діалогу і прагнуть торгувати. Ми хочемо гарних відносин з усіма країнами, але міжнародна спільнота не має втручатися у наші внутрішні справи. Ми не сприймаємо тих, хто говоритиме з нами з позиції сили. Нині запроваджуватимуть шаріат. Таліби обіцяють надати більше прав жінкам, ніж за минулої своєї каденції, щоб вони могли працювати і вчитися. Також кажуть, не переслідуватимуть ворогів. Якщо в Кабулі, де перебувають міжнародні журналісти, ситуація кардинально не погіршилася, то в регіонах люди скаржаться. Таліби вводять нові правила. Насильство шириться країною. Все більше родин змушені повишати свої домівки і перебиратися у порівняно безпечне місце в Кабул. Багато дітей голодують під час цієї подорожі. Біженців ми розміщуємо у столичній школі. Таліби полюють на тих, хто, на їхню думку, співпрацював із силами НАТО або з попереднім урядом Афганістану, стверджує BBC із посиланням на ООН. Вони приходять до людей додому і погрожують родичам. Нині багато афганців намагаються втекти з країни. Єдина можливість – аеропорт Кабула. Супутникові знімки показують тисячі людей. Периметр литовища захопили таліби. Вони перевіряють усіх, хто хоче потрапити всередину. Людей відганяють пострілами. Ось зворушливе відео. Просто через стіну литовища американським солдатам передають дитину. Поки не зрозуміло, її батьки вже всередині чи в відчаї передали дівчинку військовим. Потім до литовища потрапила і жінка. За даними Держдепу США, в аеропорту Кабула нині 6 тисяч людей, які чекають евакуації. США планують до 31 серпня вивезти своїх громадян, афганців, яких переслідують таліби, а також громадян третіх країн. Їм потрібно отримати спеціальну візу. Ми дуже стурбовані ситуацією щодо аеропорту. З Міністерством оборони ми намагаємося покращити доступ. Консульські послуги надаються просто на литовищі. Наша головна мета – безпечна репатріація всіх американців. Хто задовольний?
незадоволені зміною влади, то це Росія. При цьому всередині країни Москва вважає талібів терористами, і всі журналісти в країні мають нагадувати, що Талібан – заборонена організація. Ми бачимо обнадіжуючі сигнали зі сторони талібів, заявляють про свою готовність продовжувати процеси, в тому числі зв'язані з образованням для дівчат. Президент Росії Володимир Путін під час зустрічі з главою Білого дому Джо Байденом у червні виступив проти ідеї розміщення у Центральній Азії американських військових баз, які стали плацдармом для спостереження за ситуацією в Афганістані, пише Wall Street Journal. Нині Америка використовує Катар у Перській затоці для запуску безпілотників. Однак вони 60% запасу енергії витрачають на політ до Афганістану. Вашингтон пригрозив повітряними ударами по військовій техніці талібів, якщо ситуація в країні погіршуватиметься. Андрій Гетьман, «Факти АСІ-ТВ». Ангела Меркель з офіційним візитом в Москві. Канцлерка Німеччини прилетіла на переговори з Путіним. Уже обговорили захоплення влади в Афганістані та ситуацію в Лівії. Як зазначила сама пані Меркель, це її останній візит в Росію як глави німецького уряду. У попередній раз вони особисто бачилися в січні 2020 року у Берліні. Після Москви в Ангели Меркель на 23 серпня запланований візит до Києва. На Донбасі зранку затишшя та за минулу добу російські найманці 9 разів вчиняли провокації. 7 разів обстрілювали наші позиції і 2 рази запускали безпілотник. Били поблизу Кримського, Новозванівки, Нью-Йорка та Красногорівки. Один наш захисник загинув від кулі ворожого снайпера. Костянтин Мельников з передової. Ноші зі слідами крові, прострілений шолом, тиша. Сьогодні на позиціях наших військових неподалік Новоолександрівки армійці неговірки, приголомшені загибеллю напередодні свого побратима Василя Островського. Він запам'ятається така людина з позитивної сторони. Підказував, де, що може так краще зробити, ми так робили. Учора на світанку російські найманці відкрили провокативний вогонь. Згодом затихли. Коли Василь пішов перевірити, чи все в порядку після обстрілу, на нього уже чатував снайпер. Чоловікові було 41. Центральна частина, каску припідняло, і куля зайшла зверху, де от саме лобна кістка і тім'яна сходяться, і вийшла з потилиці. Наші хлопці кажуть, противник ретельно готувався до цієї атаки. Стягнули професійних стрілків з Росії. Реально приїхали навчені фахівці, які чекали, вичікували моменту. Після трагічного інциденту окупанти увесь день мовчали. Навіть надвечір, коли традиційно противник починав провокувати, поблизу цих позицій завмерла тиша. 8-9 це десь отак приблизно. Буває 12 ночі десь отак от їхнє час. Бійці кажуть, ворог мовчить, бо чекає, що вони першими відкриють вогонь, аби помститися за побратима. Коли у небі помічаємо ворожий безпілотник, стає зрозуміло. Російські найманці хочуть зафіксувати, що ЗСУ першими відкрили вогонь. Його дуже видно хорошо, коли зустріємо прилад нічного бачення, тому що під час зйомки він маленьке світло випускає. Коли план не спрацьовує, починають діяти за старою тактикою. Закидають гранату ВОГ-25 та неприцільно провокують зі стрілецької зброї. Що був прильот, стрільба почалась. Тому що був прильот з ВОГ-25. Ну, так, як правило, у них кожну ніч 2-3 закидують за ніч. Провоцирують на якісь дії. Ось такі короткоінтервальні прострілювання, власне, і є ось тими провокаціями противника зі стрілецької зброї. На них наші військові не реагують та вогонь у відповідь не відкривають. Натомість на ділянках фронту, де загарбники атакували з важчого озброєння, українські захисники таки мусили втихомирити противника. Ця ніч на позиціях наших військових на околицях Попасної видалась доволі спокійною. Та коли чуєш, як окупанти постійно працюють по сусідніх позиціях, навіть із більш важкого озброєння, цей спокій назвати інакше як умовним просто не доводиться. Костянтин Мельников, Євген Тур, Руслан Ходенко. Факти ICTV. Ще одна країна підтвердила участь у саміті Кримської платформи. Це вже 45-та іноземна делегація, яка буде представлена на саміті. Про це сьогодні повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Також він розповів, що Росія не раз намагалася зробити так, щоб саміт таки не відбувся. За його словами, вчора після оголошення учасників Кримської платформи Кремль знову почав звертатися з погрозами до столиць, які будуть представлені на Заході. До останньої хвилини перед початком саміту така робота буде проводитись, але зі свого боку ми впевнені, що всі наші партнери приїдуть, візьмуть плідну участь, ухвалять декларацію і далі разом з Україною будуть працювати над деокупацією Криму.
Як ми будемо повертати Крим, з'ясовували журналісти видання «Нове время» спільно з лабораторією журналістики суспільного інтересу. Цей номер створювали журналісти, які виросли в Криму, і чимало з них були змушені залишити півострів після окупації. Свої думки щодо повернення Криму оприлюднили правозахисники, активісти, політики, чиновники. Особливо доречно це звучить напередодні саміту «Кримська платформа» 23 серпня. Спеціально для нового випуску видання напрацювали можливі варіанти розвитку подій. Тут думки Олега Сінцова, співачки Джамали, Сергія Мусаєвої. Є й велике інтерв'ю про Крим президента України Зеленського. Люди, які працювали над номером, тримають зв'язок з Кримом. Вони знають, що ні, точки неповернення немає. Та ситуація, яка зараз є, вона загрожує міжнародній безпеці, вона загрожує людям. Всі речі, які додаються, від екологічних проблем до там питань, які пов'язані з ковідом, тільки ще більше показують, чому окупації півострова не може бути. Бути пильними під час святкування Дня Незалежності закликає українців Служба безпеки. У ці дні посилюється ворожа пропаганда, інформаційні вкиди та зростає вірогідність диверсій. Якщо у вас є інформація про ймовірну диверсію чи теракт, ви помітили підозрілих осіб, які особливо цікавляться державними чи іншими важливими об'єктами, або ж місцями скупчення людей, або ви знайшли підозрілий предмет у громадському місці, телефонуйте за номером, вказаним зараз на наших екранах. У Києві сьогодні знову обмежать рух центральними вулицями через репетиції військового параду до Дня Незалежності. Основні локації – Хрещатик, Майдан Незалежності і Труханів острів. З 3-ї години дня і до 1-ї ночі обмежили рух від Володимирської вулиці до Хрещатика та Михайлівської. Тимчасово перекриють проспект Перемоги, закриють Петрівську алею, Паркову дорогу, Володимирський узвіз та Боричів узвіз. Остання репетиція параду і такі ж масштабні перекриття заплановані на неділю 22 серпня. Хочеться сказати окреме дякую столичним діям. Сьогодні вони в більшості свої залишили машини вдома, тому вранці Київ хоча б на день відпочив від традиційних заторів. Перших леді та джентльменів. У ньому візьмуть участь 11 перших леді, а також спеціальні гості, зокрема, афганська режисерка Сахра Карімі, яку Україні дивом вдалося евакуювати з Афганістану, і відомий філософ та письменник Насім Талеб. Саміт перших леді та джентльменів – це фактично українське ноу-хау. Дружина президента України Олена Зеленська переконана, дуже часто перші леді і джентльмени є впливовими людьми в суспільстві, однак не мають майданчиків для регулярних зібрань та обговорення нагальних гуманітарних проблем суспільства. Емблемою заходу стане волошка з пелюстками небесно-блакитного та світанково-рожевого кольорів. Вона символізуватиме м'яку силу, яку демонструють партнери голів держав. У Київ прибудуть гості з Латвії, Литви, Сербії, Лівану, Ізраїлю, Німеччини, Хорватії і дружина президента Європейської ради. Перші леді Коста-Рики та Бразилії доєднаються до заходу дистанційно, адже не можуть мандрувати через пандемію. Захід буде аполітичним, говоритимуть про не менш важливі виклики, пов'язані із ковідом. Наш світ змінився. Змінилося суспільство, змінилися зв'язки між людьми, між суспільствами, між країнами. Деякі механізми вже не працюють, до яких ми звикли. Деякі сталі речі припинили бути сталими. І ми маємо зрозуміти, як жити далі. Мені здається, ми дійсно знайшли таку нішу, дуже важливу, тому що перші леді це, і джентльмени – це, по суті, і люди, які володіють достатнім авторитетом для того, щоб м'якою силою реалізовувати важливі соціальні проєкти. І мета в тому, щоб вони об'єдналися в якихось проєктах і підсилювали один одного. Економіка. Експорт сталевого брухту з України зростає загрозливими темпами. За даними Держмитниці, за січень-липень він збільшився майже в 20-ро порівняно з торічним періодом. Водночас українські металурги, металургійні заводи, які використовують брухт як сировину, вже на межі повної зупинки. Причина різкого зростання експорту – рекордно високі світові ціни на сировину. Врятувати стратегічну галузь української промисловості може лише тимчасова заборона на вивезення брухту, переконують роботодавці, їх підтримують народні депутати. Пустой скрап-ярд, нам действительно не з чим работать. Металолом отсутствует. Головний інженер підприємства «Інтерпайпсталь» емоцій не приховує. Схожа ситуація була 5-6 років тому, каже Володимир Єрак. Тоді найсучасніше металургійне підприємство України змушене було простоювати кілька місяців. Усе через брак металобрухту, без якого виплавити якісну сталь неможливо. Це ж саме може трапитися і тепер, адже стратегічної сировини знову катастрофічно не вистачає. Останні порядка 2 місяців відчутимо
на нашем производстве. Мы начинаем на сегодняшний день планировать свою загрузку или производство не от наличия заказов, которых у нас на сегодняшний день предостаточно, а от наличия металлолома. То есть вот производственная программа формируется от того металлолома, который есть в компании. Такі ж побоювання і у сталевара Геннадія Марініча. На улюблену роботу останнім часом чоловік приходить із острахом, адже сировини, необхідної для виплавки сталі, стає дедалі менше. Зараз галузь оговтується після коронакризи, в нас є робота, але їй може завадити брак сировини. Я не хочу, щоб ситуація повторювалася з простоями. Невеселі думки і в Ігоря Дудки. Він працює на майданчику заготівлі металобрухту. А тут тепер дедалі більше нового бур'яну та менше старого металу. За моєю спиною пустіє два склади. Із-за того, що метал йде на експорт, наш завод терпить нехватку лома. Із-за цього страждає компанія. Ситуація близька до критичної нині на багатьох металургійних підприємствах нашої держави. І це реальна загроза для всієї економіки, кажуть у Федерації роботодавців України. Адже нині в металургії працює понад 200 тисяч і ще 400 тисяч українців зайняті у суміжних галузях. Разом вони щороку дають 12% ВВП і сплачують понад 30 мільярдів гривень податків. І все це може залишитися в минулому, якщо металурги через брак брухту зупинять виробництво. Тоді держава недоотримує майже 20 мільярдів гривень податків. А в промислово розвинутих регіонах почнеться масове безробіття, попереджають у Федерації роботодавців. Питання до держави. Яку економіку ми сьогодні будуємо і що ми стимулюємо? Якщо ми сьогодні стимулюємо створення робочих місць всередині країни, переробку, додану вартість, податки, утримання соціальної інфраструктури, розвиток виробництва, тоді ми повинні жорстко обмежити вивіз металобрухту. Взагалі для мене незрозумілі будь-які дискусії з цього приводу. У Верховній Раді вже кілька разів підвищували мито на експорт металобрухту. Але нині потрібно діяти ще рішучіше. Підтримати українську металургію можна повною забороною вивезення цієї стратегічної сировини, вважають парламентарі. Нужно запрещать вывоз металлолома с территории Украины 100%, потому что буквально через пару месяцев наша промышленность ощутит колоссальный голод металлолома. Верховная Рада должна в обязательном порядке рассмотреть этот вопрос для того, чтобы прекратить экспорт лома и дать возможность металлургической отрасли страны сохранить свой объем производства. Народні обранці обговорюють тимчасову заборону на експорт брухту до 2023 року. У цьому питанні Верховна Рада сподівається і на цілковиту підтримку Кабінету міністрів. Василь Сафянюк, Роман Щербаков, Факти, ICTV. І на сам кінець екзотичні пошуки в Києві. Двометрового удава вже добу розшукують в столиці. Оголошення в соцмережах розмістила власниця. Зазначила, змія унікальна. Людей не боїться і не буде нападати. Загубилася під час прогулянки біля будівлі економічного факультету університету Шевченка. Жінка просить повідомити, якщо змію побачать. Пообіцяла грошову нагороду. Люди в коментарях цікавляться, коли в останнє удава годували. І жартують, ну як можна було загубити, якщо він такий повільний. Та бажали жінці швидше знайти удава. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18:45. До цього часу я з вами прощаюся. До зустрічі.